Слава Україні, пані та панове, я рада, що ми знову з вами. Даруйте, що ми не так часто пишемо тепер відео, як було раніше, але я думала, що я якось так після листопадових подій буду мати більше часу, а виходить, що часу зовсім нема. Тому мене так часто сьогодні на Ютубі. Але розмова наша сьогоднішня, надзвичайно важлива, бо це проблема, яка турбує українське суспільство неабияк. Особливо після тих атак, які сталися нещодавно з боку Ірану на Ізраїль. Це перша така атака з боку Ірану на Ізраїль пряма. Звіддалі понад 1000 кілометрів треба було перелетіти не через одну країну, щоб долетіти туди. І як ми вже з вами дуже добре знаємо, що понад тих 300 е і ракет, і дронів, які летіли на Ізраїль, допомагали. І цій державі збивати і Франція, і Сполучені Штати Америки і Великобританія. І ви задаєте запитання, чому їм допомагають, а нам не допомагають? З одного боку, запитання слушне, а з іншого боку, запитання, які свідчать про те, що значна частина суспільства не усвідомлює природи нашої проблеми і чому ця страшна і дика війна. Триває рік щонайменше 10 і поки що кінця цій війни немає. І тоді, коли вся світова преса стоїть на вуха, що на Ізраїль полетіло понад 300 дронів і іншого, на Україну така кількість летить кожен другий день, старають з землі Сумщину, старають землі Харківщину. Колосальна небезпека від керованих авіаційних бомб. Дуже поважні проблеми із внутрішньою мобілізацією, тобто ми вступили у той етап війни, коли треба дати собі відповідь на запитання чесно і правдиво. Тому, порівнюючи той стан війни з Ізраїлем, без заглиблення в історію, як це завжди є у наших відео, неможливо дати відповіді на це запитання. Чому їм допомагають? Збивають засоби, які на них летять. А нам ні. І ми зазнаємо кожного дня страшні руйнування. Ну, зокрема, перед тим одне із найпотужніших руйнувань, яке стосувалося ударів по нашій енергетичній системі, де було абсолютно зруйновано Трильпільську ТЕЦ і кажуть, що наші теплоелектростанції на 100% виведені із ладу. Цього, як бачимо, світ не бачить. Я думаю, що бачить, але має своє трактування того, що відбувається тут. Отже, чому так є? Чому маленький Ізраїль на тлі найбільшої європейської держави в Україні е, має таку колосальну підтримку, а у нас такі проблеми? Отже, почнімо із е, арифметики. Арифметика полягає в тому, скільки ж насельників в Ізраїлі. В Ізраїлі живе понад 9 мільйонів осіб. 9 мільйонів – це в основному типова європейська держава. На зразок Болгарії, Чехії, Австрії, Угорщини, країни, яка також має колосальний вплив Європейської Унії, якій ми завжди щось винні, під яку ми завжди підлягаємо закони свої, підлаштовуємо про так звані національні меншості. І всього на все 9 мільйонів. А у нас, напевно, понад 40 мільйонів. Але ми з вами добрали до такого краю, що навіть не знаємо, скільки нас є. Тому що в останнє ми робили перепис населення ще в 2001 році. І тоді цей перепис населення в 2001 році показав, що в Україні живе 77,8% українців. А скільки, скільки ж юдеїв живе в Ізраїлі? А в Ізраїлі перепис населення проводили, шановне панство, у 2000 здається, році, так, якщо я не помилилася, у 2021 році. І на 1 січня їх було понад 9 мільйонів. А нас і, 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 і єврейського населення там понад 74%, майже 75%. Тобто, в плані складу населення 77,8 і 74,8% ми абсолютно однакові. Тобто, це означає, що в Україні і в Ізраїлі мала би бути абсолютно тотожна. Національна політика. Але чи можете ви собі уявити на одну секунду, щоб президентом держави Ізраїль став українець. Натомість в Україні приспокійно президентом держави є єврей. І, попри те, у нас навіть ухвалюють закон з подачі бужанського абсолютно українофоба, закон про антисемітизм. Тобто, начебто українці антисеміти. І будь-яке критичне слово на адресу того етносу у виконанні Бужанського може бути потрактовано як порушення закону. Це одна із причин того, що їм допомагають, а нам не допомагають. Тому що, шановне панство, допомагають тим, які допомагають собі самі, передусім, допомагають тим, які шанують себе, допомагають тим, які зберігають свою етнічність і зберігають свою культуру. Ми цього не робили. У нас це робило ядро нації, то ядро зазвичай знищували, репресували, очорнювали, створювали нестерпні умови для існування. Тобто, ми робили це всупереч усьому. А вони робили це завдяки один одному. Навіть відродили мертву мову імрит, яка була мертва 17 століть. Важко собі уявити, що сьогодні хтось з державі Ізраїль не буде знати цієї мови. Якщо до 18-го року офіційною мовою там була арабська, то після 18-го року офіційна мова там тільки одна державна, тобто іврит. А у нас навіть проблеми з пануванням державної мови у війську, що вже казати далі. Отже, звідки взялася ця держава, тобто йдеться про сучасний рівень її існування, так звану модерну історію. Під час Першої світової війни, 2 листопада 1917 року, міністр закордонних справ в Британії Герцог Балфу Балфу виступив із декларацією, відповідно до якої уряд Великобританії погодився із тим, що в Палестині буде створено осередок для євреїв. Чуєте? Великобританія погодилася з тим, що в Палестині буде створено Осередок для євреїв. Євреї відразу на це зреагували, і після утворення 1897 року, так званої всесвітньої сіоністської організації, сіоністи почали створювати дуже важливі фінансові групи, які вони назвали Трести, які фінансували переселення євреїв до Палестини. Тобто почали підтримувати один одного і підтримувати передусім, передусім фінансово щоб забезпечити собі життя на тих теренах, які їм вділила Великобританія. Звісно, що в кожного з нас виникає запитання, то що ж таке сіонізм? Чи є у слові сіонізм щось погане? Нас привчали до цього, що сіонізм це погано. Привчили нас до цього московити, і я вам зараз розповім чому. А ми насправді з вами маємо знати, що сіонізм це не що інше, як єврейський. Націоналізм. Тобто це група людей цієї національності, яка прагнула створення своєї держави. Не просто своєї держави, а національної держави. І вони свою мрію національної держави підкріпили нещодавно законом про національну державу, але про це ми скажемо трошки пізніше. Це рух, який зародився наприкінці 19 століття з огляду на назву гори Сіон. Для чого я вам це кажу? Для того, щоб ви відразу робили паралелі з нашою історією, тому що наш націоналістичний рух зародився, власне, тоді, коли зародився сіонізм. Наш націоналістичний рух зароджується наприкінці 90-х років 19 століття, і саме тоді виникає грандіозна праця на, на теренах Харківщини Полтавщини від видатного нашого правника Миколи Міхновського. Але до Миколи, до Миколи Міхновського ще був один видатний український діяч Євген Бачинський, який ще в 1895 році написав свою працю Україна і Редента, що буквально означає Україна уярмлена, де обҐрунтував самостійність української держави, а не, але не з позиції націоналізму, як це робили євреї, а з позиції марксизму. За це він заплатив своїм життям його розстріляли, здається, у 1940 році. Тобто, але він був єдиною людиною, яка намагалася поєднати марксизм із самостійною українською державою, що насправді є суперечністю у визначенні. Тобто націоналістичний шлях українців і націоналістичний шлях юдеї у часі абсолютно збігається. Але ми бачимо концепційну різницю в подальшому розвитку. В подальшому розвитку українці категорично відкидають націоналістичний шлях розвитку. А євреї абсолютно і категорично приймають націоналістичний шлях розвитку. Українці в особі Грушевського і Винниченка викидують на край історії Миколи Міхновського, а потім його знаходять повішеним у 1924 році. Натомість наголошую, євреї створюють трасти для того, щоб забезпечити переїзд євреїв на ту частину Палестини, яка була визначена місією міністра закордонних справ. Великобританії відчуваєте різницю суттєву. Тобто українці на початку ХХ століття категорично відійшли від націоналістичної моделі побудови держави. Натомість євреї вперто її розбудовували і розбудували. Далі, в 19 -му, 23 -му році таким способом в Палестину прибуло понад 40 тисяч євреїв, і в основному звідки вони прибули? Зі східної Європи, і, напевно, від нас також. І ось, спираючись на цей документ від цього міністра закордонних справ Великобританії, вони стали обстоювати свої територіальні претензії, і вже в лютому 1919 року на Паризькій мирній конференції сіоністська делегація вимагала надбагато. Тобто, вимагай максимального отримаєш посередині. Це принцип сильних і самодостатніх націй. Що вони вимагали? Вони вимагали території, крім Палестини, яка би поширювалася ще на південний Ливан, на Голландські висоти і на всю долину річки Йордан і частину Синайського півострова. До речі, ось ця Паризька конференція, мирна, гарно її так назвали. Так а насправді це була війна із самодостатніми народами, зокрема з такими як Українці. Відповідно до цієї мирної Паризької конференції, Галичину, східну Галичину було злито Польщі. І е, ставлення Польщі до українців ми мали, начебто, відповідно до цієї мирної конференції автономії, було настільки диким і страшним, що, врешті-решт, із того поневолення польського виросла українська військова організація, потім організація українських націоналістів. Тобто, українці зробили колосальну спробу побудувати також націоналістичну державу, таку, яку будували завжди євреї. І цю націоналістичну державу намагався побудувати Степан Бандера, Роман Шухевич, Євген Коновалець. Тепер як же ж оцінюють євреї постать Степана Бандери, Романа Шухевича і Євгена Коновальця? Дивно, вкрай негативно. Чому люди, які йшли шляхом націоналістичної ідеї, категорично відмовляють нам іти шляхом цієї націоналістичної ідеї? Задайте, як постійний посол Ізраїлю Ізраїлюброцький реагував на наші марші, присвячені уродинам Степана Бандери. Це реально дивно. А може, це якась ревність? А може, це бажання задемонструвати винятковість свого розвитку. Але як бачите, їм вдалося, і я бажаю їм, звісно, перемоги. А нам поки що не дуже вдається. Тому що ми не можемо навіть стягнути відповідну кількість протиповітряної оборони, не кажучи вже ж про протиракетну оборону. Що ж було далі? А далі спочатку. 30-х років зі зростанням єврейської присутності на землі Ізраїлю почав активізуватися, звичайно, який рух, ну звісно, що арабський рух спротиву. І в жовтні 1930 року британський уряд випустив офіційну заяву, яку назвав Білою книгою. І відповідно до цієї заяви було сказано, що євреї не повинні претендувати на землі Палестини. Сіоністи негативно поставилися до цього документу, що називався Біла книга. І в 1947 році, попри все, попри протистояння із євреями, Генеральна асамблея ООН відповідно до резолюції 181, передбачила створення на території Палестини двох держав Єврейської держави і арабської, забезпечивши таким чином основну мету сіонізму. Головна мета сіонізму досягнута створення держави, але євреї не зупиняються у реалізації своїх глибочезних планів, базованих на своїй високій етнічності. Розпочалася відразу перша арабо-ізраїльська війна після того, щойно проголосили державу цю Війна 48-49 року. Чим закінчилася ця війна? Шановне панство? Ця війна закінчилася тим, що євреї долучили до своєї землі ще 6,5 тисяч квадратних кілометрів території Палестинської Арабської держави. Тобто, що таке війна? Війна це не лише трагедія, війна це не лише смерть. Війна це спосіб демонстрування своєї сили на цілий світ. Війна це спосіб утвердження своєї держави і маніфестація характеру цієї держави. Євреї показали, яка ця держава має бути. Коштом відгризання від Палестини у тих понад 6,7 тисяч квадратних кілометрів. Що було далі? Далі за підтримки Франції і Великобританії. 56-57 року Ізраїль захопив Синайський півострів до Суецького каналу та сектор Гази той сектор Гази, навколо якого зараз точиться війна. Отже, саме ця Франція і Великобританія сьогодні допомагає Ізраїлю у іншій війні війні Ізраїлю, одвічній війні, тривалій із Іраном. Як бачите, союзники ті самі. Розклад сил, також той самий. Проте, 10 листопада 1975 року це теж дуже важливо для розуміння геополітичної ситуації. 30-та сесія Генеральної асамблеї ООН з зусиллями сири сири була така імперія зла, яку ми з вами посилювали своєю безхребетністю і рабством своїм. Також з огляду на рішення 30-ї асамблеї ООН і з огляду на нафтову кризу 73-74 року. Була ухвала під тиском сири-сири, будьмо уважні, під тиском сири-сири була ухвала визначити сіонізм як форму расизму та расової дискримінації. От звідси паніка людей під перед словом сіон і перед словом сіонізм. А сіонізм це всього-навсього єврейський націоналізм. Якщо б українці так підтримували український націоналізм, як євреї підтримують свій сіонізм, нам би сьогодні теж допомагали Сполучені Штати. І Великобританія, і Франція ми зійшли з націоналістичної дороги, не ставши на неї належним чином, хоч мали такий шанс у 20-30-х роках. Я не маю на увазі тут Західну Україну, яка максимально була втягнена у націоналістичний рух і практично вся бандеризувалася. Тому не випадково наші вороги називали нас бандерівцями, що для нас має бути найвищою оцінкою нашої свободи і нашої незалежності. Але. 16 грудня 1991 року вже на вимогу США. Тут починається боротьба між двома центрами протистояння. Сири СИРИ, це який рік 75-й, а вже 16 грудня 1991 року, на вимогу США і Ізраїлю, це визначення було відкликане Резолюцією Генеральної Асамблеї ООН. І таким чином сеонізм. Став оцією звичною ідеологією, як вона і писалася від самого початку, коли євреї хотіли створити національну державу. Цікаво, що перші прямі перші в їхній історії прямі перемовини між Ізраїлем і Палестиною відбулися 91-го року, і вже 93-го року Ізраїль визнав палестинську автономію і вивів війська з деяких. Окупованих територій не будемо це вникати, бо це не торкається нашої з вами історії, а лише показує, що будь-які війни рано чи пізно завершуються перемовинами. Інша річ, який шмат території може забрати держава-агресор, а які інша держава може втримати. Отже, ідеологія сьогодні. Власна ідеологія сьогодні у цій державі і визначає те, що їй допомагають Сполучені Штати Америки, Великобританія і Франція, попри те, що Ізраїль не є членом НАТО, але Ізраїль, що дуже важливо, Ізраїль є основним союзником поза НАТО. Це визначення Сполучених Штатів Америки. От вони собі так захотіли, що Ізраїль є основним союзником поза НАТО. Визначення Сполучених Штатів Америки, і це визначення вони запропонували у 1989 році. Це стосується не лише Ізраїлю, це стосується також інших. Держав, з якими сполучені штати Америки мають тісний економічний зв'язок, і, зокрема, зв'язок у військовій царині, зокрема, в часи теперішнього президента було підписано ось такі угоди про союзника поза НАТО з такими державами, як Катар, 2022 рік, і з такою державою як Колумбія. Тобто нема у цьому чогось виняткового, якщо вам про це будуть говорити. Тобто, якщо ми говоримо про те, що у нас немає іншого шляху, як зберегти свою сувер... суверенітет лише через вступ до НАТО, то, виявляється, є і інші шляхи. Чи ми пропонували такий шлях? Так, пропонували. Один із президентів пропонував цей шлях, але, ем... але це питання так і зависло в повітрі. Сенат проголосував, а Рада, Палата представників так і не проголосувала. Якщо хтось знає про це більше, напишіть у своїх коментарях. Це було в часи. Порошенка була така пропозиція. Рухаємося далі, тобто йдеться про ідеологію сьогодні. отже, міжнародний сіонізм є формою єврейського. Націоналізму, яка панує в державі Ізраїль та європейських спільнотах низки розвинених країн. Є така організація Amnesty International, коли розпочалася оця страшна дика, велика війна Московії проти українців. То ця організація стала на бік Московії, демонструючи якісь невідповідні кадри і даючи невідповідні оцінки того всього, що відбувається тут. Те саме написала ця організація і про ідеологію в Ізраїлі. У Ізраїлі більшість законів безумовно є. Дискримінаційними чуєте? націоналізм не є дискримінаційним за своєю суттю. Націоналізм є природним за своєю суттю. Тому так воюють в Україні з націоналістами, тому що вони пропонують природний спосіб побудови держави, в основі якої лежить етнонаціональна свідомість. Як це є, зокрема в Ізраїлі? Вони сягають до моменту утворення держави Ізраїль 48 року, яке мало жорстоку пам'ять перенесеного євреями в Європі факту російського геноциду під час Другої світової війни, і тому Ізраїль був заснований на понятті єврейської держави для євреїв не тільки тому, а тому, що цей народ завжди зберігав пам'ять про свою історію. Тому що цей народ ще раз наголошую на тому, відродив мертву 17 століть мову з ініціативи одного єдиного чоловіка. Можете совіти щось подібне, а в нас у досі в країні не говорять всі державною українською мовою. Отже, після тривалої дискусії, увага, це дуже важливо для того, щоб провести паралелі з нами і зрозуміти, чому їм допомагають а нам ні. Після тривалої дискусії Кнесет в ніч на 19 липня 2018 року затвердив відразу в другому і третьому читанні, в них виявляється ще й третє читання, закон про те, що увага. Ізраїль, це національна держава єврейського народу, і всі тихонько на це зреагували. Це не означає, що всі в партії в Ізраїлі це підтримали, навіть ті, які не підтримали, особливо партії лівого спрямування, вони все одно за своєю суттю є завжди націоцентричними. Закон, який буде вважатися основним, закріплює за державою Ізраїль статус національної держави єврейського народу, за єврейським народом право на самовизначення в своїй країні. А де ж вони ще можуть мати право на самовизначення? А ми де можемо мати право на самовизначення. Тільки у нас нема закону про національну. Державу. У нас є закон про корінні народи, у нас є закон про національних меншин спільнот, але в нас немає закону про захист українців, У нас є закон про антисемітизм, але в нас немає закону про українофобію, тому нас і не захищають, бо ми не захистили себе всередині країни. Далі цей закон визначає Єрусалим як столицю держави єврейського народу, чого не сприймають. Держави світу, хоча був такий президент Трамп, не знаємо, що буде далі. Може, він знову буде президентом. Він чи не єдиний у 2018 році, здається, визнав Єрусалим як столицю Ізраїлю, тоді коли інші держави за столицю мають Тель-Авів, який є центром економічного, військового розвитку і так далі. Отже, що визначає ще цей закон? Він визначає, зазначає прихильність держави Ізраїль до всього єврейського народу і за являє про готовність прийти на допомогу представникам єврейського народу що зазнали лиха в інших куточках світу це дуже нагадує на московитів московитів тобто тут мені здається вже з національного шляху держава сходить а виходить на шлях шовіністичний тому що якщо єврейська спільнота живе в якійсь іншій державі вона має підлягати законам іншої держави крапка якщо ж вона порушує закони цієї держави то за це має бути відповідне Покарання, тобто тут реально можна погодитися із Amnesty International чи Amnesty International, що такий закон і таке тлумачення є дискримінаційним, абсолютно є дискримінаційним, тому що це нагадує нам моделі розвитку дикої Московії, яка всюди йде захищати рускоязичну населення, захищає від життя, забираючи це життя. Ось такий у них захист, особливо підкреслюють зв'язок Ізраїлю як національної держави єврейського народу з діаспорою. Так, ми не заперечуємо, що зв'язок важливий. Але не дай Боже, щоб застосовувати ті моделі, які застосовує Московія. Крім того, закон визначає особливе значення європейських поселень, єврейських поселень, перепрошую, називаючи їх дуже цікаво національним надбанням. Тобто національним надбанням є кожна людина, яка мислить націоцентричним світоглядом з огляду на своє етнічне походження. Відповідно, саме тоді, 2018 року, коли було ухвалено цей закон про національну державу Ізраїлю, уявіть собі щось подібне зробили би українці, нас би просто стерли з лиця землі. Ці наші прекрасні партнери з Європейської Унії, а також Сполучені Штати Америки, саме тоді статус державної мови посів винятково іврит. Арабська мова втратила. Статус офіційної мови і отримала особливий статус. А арабів приблизно до 20%. так приблизно скільки було московитів з огляду тепер на, на вибірку скільки у нас кого проживає, московитів взагалі у нас залишилося з 22%. Або люди просто бояться називати себе московитами. Зрештою, за теперішніх обставин перепису населення провести неможливо, а перепис населення не проводили власне через те, щоб не показати, що в Україні проживає абсолютна більшість. Українців, і саме ця абсолютна більшість українців абсолютно позбавлена абсолютного права панувати у себе на землі, тому їх захищають, бо вони панують у себе на землі, а нас не захищають, бо ми не пануємо. Ми весь час дивимося, хто нам що скаже і під яку меншину нам ще лягти. чи під угорську, чи під ще якусь іншу. Але разом з тим, що дуже важливо, це завжди було в законах українських, підкреслюється, що всі громадяни Ізраїлю, незалежно від віросповідання і незалежно від національної належності, отримають рівні права а також можливість зберігати свою самобутність і культурну спадщину. Я не знаю наскільки це працює у них на теренах, але припис такий, який був, скажімо, у документах Української Народної Республіки, чи приписи, які були в Західноукраїнській республіці. Отже, шановне, шановне панство, що це все означає для нас? Для нас це означає, що це є приклад для наслідування. І якщо би ми вміли провадити таку потужну ідеологічну політику щодо самих себе, яку проводить держава Ізраїль, то ми б сьогодні мали в своїй обоймі дуже активних і певних помічників. Крім того, разом з цією ідеологічною бронею, яку вибудувала держава Ізраїль для себе, так це ідеологічна броня, яку пробити неможливо, ця держава максимально розвивала мілітаризм, це те, що не робили українці. Українці впродовж 32 років відновлення своєї незалежності, що робили? Максимально роззброювалися, здавали свої ту, здавали ракети, ікс, здали статус ядерної держави, здали статус. Авіаційної держави світу, яка посідала четверте місце за розвитком авіації, ми це все здавали впродовж усіх 32 років. Як можуть поважати таку державу і підтримувати її, яка сама себе не підтримує і розброюється? Натомість, що робив Ізраїль? Отже, мілітаризація? Армія оборони Ізраїлю, яка називається цегал, комплектується на основі загального військового призову. До війська мобілізують усіх чоловіків і усіх жінок, що досягли 18-річного віку та визнані придатними до служби. У нас на третьому році війни нарешті ухвалили закон про мобілізацію. На третьому році війни закон про мобілізацію у суспільстві викликав найнегативніше сприйняття. Це тоді, коли мобілізація усього суспільства мала мати аксіоматичний характер. Бо якщо ми не будемо себе захищати, ми вмремо всі, нас всіх уб'ють. Виявляється, це треба доводити. Тобто, до якої міри прогнили суспільство, що воно негативно реагувало на мобілізацію. Далі заниження віку мобілізації 25 років. Боже, які плачі почалися. А в Ізраїлі мобілізація 18 років, все пішов служити. Що маємо далі? Армія налічує 176. З половиною тисяч активних військовослужбовців та 445 сорок резер... тисяч резервістів. Натомість, що було у нас, натомість у нас було наприкінці 2014 року 166 тисяч осіб армії. Ви уявляєте це держава. Якщо Ізраїль... Ізраїль це понад 22 тисячі квадратних кілометрів, а у нас понад 600 тисяч квадратних кілометрів. То ось така кількість у нас була армії, і ось така кількість була в Ізраїлі. Як ми збиралися вижити разом поряд із одвічним ворогом? Ну я забула, це не був ворог, це був стратегічний партнер. Це коли е, е, московити і юдеї посідали абсолютно більшість у нашому парламенті. Далі Сполучені Штати Америки та Ізраїль у 2016 році підписують розраховано на 10 років угоду про військову допомогу єврейській державі. Чому вони підписують ту угоду? Ну тому що вони бачать, як ця держава нарощує свої військові можливості. Скільки свого ВВП ця держава вкладає у військову міць? тобто допомагають тому, хто допомагає собі. А по що допомагати Україні, коли вона усю свою зброю віддає? Чи то Сполученим Штатам Америки? Чи то Московії. То як нам будуть помагати ті, які нас активно розброювали? Де тут логіка? Логіки не видно. Є просто міжнародний інтерес і є поєдання слабшого з сильнішим. Такі, на жаль, закони життя. І ось завершу ту свою довгу історично сучасну бесіду про ідеологічно, мілітарний і потужний Ізраїль і допомогу йому світі. Завершу це словами міністра закордонних справ пана. Камерона, коли його запитали, чому ви допомагаєте Ізраїлю, а не допомагаєте Україні, він відповів так: складність того, що ви пропонуєте, полягає в тому, що якщо ви хочете уникнути ескалації в плані ширшої європейської війни, думаю, слід уникати прямої взаємодії військ НАТО з російськими військами. Це може спричинити ескалацію ситуації. Кажучи, простою мовою. Вони не мають бажання нам допомагати, тому що ми не мали бажання допомагати собі тривалий час. Тобто, якщо ми не змінимо своєї ментальності залежати від когось іншого і виконувати постійно чиїсь вказівки, то ми залишимося наодинці зі своєю трагедією. Тобто, навчимося брати приклад із сильних самодостатніх держав. Я розумію, що це надзвичайно складно у межах усієї української держави, найбільшої. Територіальної держави в Європі. Але це можливо, тому що ми хочемо вижити. І як казала прем'єр-міністр Голда Голдемер: вони хочуть нас вбити. Ми хочемо жити. У нас нема території для компромісів. Отож, засвоюємо цей урок з гордо піднятою головою і вперто йдемо до своєї перемоги, змінюючи свідомість з жертви. На свідомість месника і мусить так бути. Слава нації! Смерть ворогам!